Зважування в русі – це сучасна розумна система комплексного збору інформації про транспортні засоби, які рухаються автомобільними дорогами. Наразі на Закарпатті функціонують три такі системи. Наразі на даній ділянці автодороги здійснюється контроль за відповідністю габаритно-вагових параметрів транспортних засобів, що рухаються автомобільними дорогами державного значення. Дані заходи здійснюються спільно з екіпажами патрульної поліції в Закарпатській області. У відповідності до затверджених графіків, посилені заходи контролю саме в період підвищення температури з метою забезпечення безпеки дорожнього руху та збереження дорожнього покриття. Подібні перевірки здійснюються протягом всього року. Заступник начальника Західного управління Укртрансбезпеки Сергій Кейс зазначає, що для Закарпаття перевищення меж вагових параметрів не характерне. Адже 90% всього трафіку складають міжнародні перевізники, які проходять контроль ще при перетині кордону. На даній ділянці дороги перевіряється відповідність вагових параметрів. Це навантаження транспортних, допустимі навантаження на осі, допустимі навантаження на віз складає 11 тонн загальної маси транспортного засобу, тобто допустимі навантаження – це 40 тонн, навантаження на здвоєні та строєні осі. У разі перевищення вагових параметрів здійснюється нарахування плати за проїзд дорогами та застосовується адміністративно-господарський штраф в залежності від проценту перевищення вагових параметрів. Штрафи за перевантаження передбачені чималі, а у разі відмови від проходження габаритно-вагового контролю накладається штраф у розмірі 51 тисяча гривень. З 1 жовтня набирає чинності зміни до закону до порядку здійснення габаритно-вагового контролю та до Кодексу про адміністративні правопорушення. Закон підписаний президентом України, де підвищена відповідальність перевізників за порушення габаритно-вагових параметрів і, відповідно, за відмову у проведенні габаритно-вагового контролю. Розширені повноваження інспекторів Укртрансбезпеки. У відповідності до правил дорожнього руху, подальший рух транспортного засобу з перевищенням вагових параметрів заборонений до приведення вагових параметрів у відповідність. Однак є і винятки. Рухатись можуть далі транспортні засоби, які везуть неподільний вантаж і отримали дозвіл на перевезення вантажу з перевищенням вагових або габаритних параметрів. Працівники управління Укртрансбезпеки та патрульної поліції перевіряють дотримання водіями вантажівок габаритних та вагових параметрів, наявність документів на перевезення, а також дотримання температурних норм. Управління патрульної поліції здійснює спільні заходи з працівниками Укртрансбезпеки по збереженню автошляхів Закарпатської області. І за час відпрацювання саме з 11.06.2021 року управління патрульної поліції було винесено 15 постанов за частиною першої 132 прим. 1 за те, що водії вантажних транспортних засобів рухалися без погодження з органами Нацполіції. Дані відпрацювання вони проводяться з тією метою, щоб зберегти автошляхи Закарпатської області, щоб не виникали потім проблеми з дорожнім покриттям і внаслідок чого не ставали аварійні ситуації для інших учасників дорожнього руху. Особливу увагу водіїв просять звернути на дотримання температурного режиму. При температурі 28 градусів і більше їм радять зупинятися у місцях відстою до зниження температури. Температурний режим діє при температурі 28 і більше градусів. І обмеження діють на вантажні транспортні засоби, які мають вагу 24 тонни або більше 7 тонн на одну вісь. У разі виявлення порушення накладається адміністративне стягнення за частиною першої статті 122, штраф 340 гривень. На сьогоднішній день інспекторами Укртрансбезпеки виявлено 270 фактів перевищення вагових параметрів, застосовано штрафи нарахування плати за дороги у розмірі 28 тисяч євро.